ситуація розвивається пік збільшення і зростання рівня захворюваності. Зокрема, за минулий тиждень в мене інформація, загалом захворіло містян 2800 чоловік. Левова частка із тих, хто захворів, це діти до 4 років, це близько 800 чоловік. І діти від 4 до 14 теж близько 600 чоловік. По госпіталізації госпіталізовано 10% від захворівших дітей від 0 до 4 років і десь приблизно 4% дітей старшого віку. Показник рівня захворюваності на минулому тижні був на 20% нижче епідемічного порогу, хоча на території Черкас рівень захворюваності вищий, ніж в інших регіонах Черкаської області. Зазвичай таку картину якби завжди ми бачимо в той період, коли діти виходять із зимових канікул, коли вони формуються у організовані великі дитячі колективи. Весь час загальна тенденція така є. На жаль, як на території Черкаського регіону, так і в Черкасах є вже два випадки летальних від вірусних пневмоній. Один випадок — жінка молодого віку в Кам'янці, і один випадок — чоловік, якщо не помиляюся, 78-го року народження, один випадок в реанімації першої міської лікарні буквально на цих вихідних. Тому ситуація доволі така, скажімо, особливо серед дитячого населення, доволі має загрозливу тенденцію. В міській дитячій лікарні ми додатково змінили профіль ліжок денного стаціонару, зважаючи на те, що все грудне відділення вже повністю заповнене. Денний стаціонар працює на дітей із простудними хворобами, які госпіталізуються. Введено туди цілодобовий пост для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги протягом цілої доби, але загальна тенденція госпіталізації, особливо дітей, вона є такою, яка збільшується. Тобто на 150 ліжках, які має міська дитяча лікарня, лежить вже близько 190 дітей. Загалом ситуація, я не знаю, як загалом по школах, але є школи, де відсоток дітей, які не приходять, є класи, де відсоток дітей, які не приходять через хворобу, є достатньо високим і загрозливим. Сьогодні, я так думаю, до кінця дня ми будемо мати показники рівня захворюваності від лабораторного центру за тиждень, який минув уже, бо я мову веду про попередній тиждень. І тоді, можливо, якщо ми підійшли впритул до епідемічного порогу або його перейшли, виникне необхідність збирати міську протиепідемічну комісію, можливо, буде необхідність приймати якісь заходи запобіжного такого впливу. Але, на жаль, просто зараз констатуємо, що рівень захворюваності збільшується. Станом на п'ятницю відсутніх в місті було на рівні 14,4. Для карантину потрібен показник принаймні 20% відсутніх через хвороби. Найбільше хворіють в 11-й, 31-й, 29-й школі, 17-та останнім часом велика кількість.
Ми дали минулому році з вами можливість закривати директорам закладів окремі класи для того, щоб не переривати навчальний процес в усій школі. Тому що коли одні сьогодні говорять про карантин, інші завтра будуть говорити про те, на кого ставить здорову дитину вдома. Тобто є різні там точки зору. Тому я думаю, директори поки на своєму рівні будуть уладнувати це питання. Якщо буде різкий скачок, ми його побачимо, ми щоденно аналізуємо, і ми обов'язково повідомимо вас і повідомимо.